до другого читання буде така правка у документі? Так, ми підтримаємо. Тому що ми вважаємо абсолютно нонсенсом, такого немає в світовій історії, щоб були дипломатичні стосунки між країнами, одна з яких є агресором і окупувала частину території. Тому ми підтримуємо. Петро Порошенко висловився, що не надто вже підтримує це питання. І, зокрема, вчора на засіданні фракції БПП говорили про те, що це взагалі має Кабмін вирішувати, а не Верховна Рада. Петро Порошенко, коли йшов на президентські вибори, обіцяв за 7 днів закінчити війну. Багато з того, що обіцяв Петро Порошенко, на превеликий жаль, залишились одними обіцянками, цяцянками, а дураку радість, як говориться в тій приказці. Якби Петро Порошенко захищав національні інтереси України, а не свої власні, ми б жили давно в іншій країні. Тому мені байдуже, що проголошує влада. Для мене на першому плані захист національних інтересів України. Хочемо перемагати, маємо захищати свою рідну країну, а не торгувати національними інтересами, як це робить Петро Порошенко і нинішня влада. На порядку денному законопроект урядовий щодо приватизації державного майна. Наскільки взагалі цей законопроект важливий наразі, чи буде ваша фракція підтримувати його? Це надзвичайно важливий законопроект, і ми будемо його підтримувати в першому читанні, але за певних умов. Про приватизацію стратегічних підприємств не може бути жодної мови. Наприклад, Харківський Турбоатом, прибуткове, унікальне підприємство, хотіли його приватизувати. І таких прикладів можна навести багато. Водночас тисячі державних підприємств в Україні, які є корупційною конторою, і потім партії приходять до влади і ділять кожному накормлення, те чи інше державне підприємство. Ми вважаємо, що цю кормушку корупційну треба припиняти, закривати, і нехай приходить ефективний власник і інвестор, а не політичні партії чи міністри, чи чиновники ділять між собою підприємства і потім отримують із них хабарі. Державні стратегічні підприємства, ми проти приватизації. Усі оті дрібні підприємства, де корупційна складова і корупційні схеми, мають бути приватизовані. Але ким приватизовані? Не Петром Порошенком і його оточенням, а інвесторами, внутрішніми інвесторами, закордонними інвесторами. Я хочу, щоб сюди прийшли американські, німецькі, французькі, японські, будь-які інші інвестиції, українські інвестиції. Хай приходять, купують і хай захищають Україну як своє. Бо коли ми сьогодні ходимо, просимо 3 копійки, дайте нам на захист країни, а нас отак носаками штовхають. Ядерну зброю ми колись віддали, а сьогодні маємо ходити просити, щоб нам дали на захист країни, то треба зробити хитріше. Хай прийде сюди інвестор закордонний, і потім хай вони захищають Україну як своє власне. Чому опозиція скільки намагаються якось продати, щось не виходить? Чому не виходить? Тому що корупція. Тому що корупційна складова. Навішали на Одеський припортовий 300 мільйонів доларів боргів. Фірта, Шльовочкін і Бойко. І тепер хочуть, щоб ці борги їм компенсували. І тому і не виходить, тому що приватизація повинна бути чесна, а не корупційна, як вони сьогодні намагаються це зробити. Антикорупційний суд Петро Порошенко закликав створити робочу групу, щоб створити нову інституцію, щоб Верховна Рада підтримала. Як ви взагалі до цього ставитесь, до створення нової інституції? Петро Порошенко говорить одне, а робить зовсім інше. Петро Порошенко 3 роки тому, будучи кандидатом в президенти, обіцяв відкриті партійні вибори і скасування мажоритарки. 3 роки фракція БПП Петра Порошенка в парламенті блокує це питання. І коли 3 дні тому ми проголосували закон про зміну виборчої системи, знаєте, хто на люстрі чорний сидів? Петро Порошенко. Тому що для них корупція вигідна, мажоритарка, де вони скупляють округи, потім займаються корупцією в залі парламенту. Тому менше вірте тому, що говорить Петро Порошенко і нинішня влада. Говорять одне, думають друге, роблять третє і по четверте дулю в кишені для всього українського народу тримають. Тому наша позиція по антикорупційному суду одна. Антикорупційний суд повинен бути в кожному районному суді. А не вони 3 роки дурять людей, розказують про судову реформу, а потім виявляється, ніякої судової реформи немає. Тому що якби була реальна судова реформа, то кожен українець у кожному суді українському повинен мати антикорупцію, справедливість, закон і так далі. А вони визнають, що те, що вони проводили, це не судова реформа, а профанація. І тому їм сьогодні треба ще якийсь окремий антикорупційний суд. Ми проти. Ми за те, щоб кожен українець у кожному суді, чи в сільському, чи в районному, чи в обласному, включно до Верховного і до Конституційного, мав можливість отримати підтримку за закон і справедливість. Ну і Конгрес Сполучених Штатів погодив проєкт бюджету оборони, зокрема 350 мільйонів гривень планують на оборонку України виділити, але половина цих коштів буде виділено тільки після того, як Пентагон погодить, що ми зробили якісь реформи у сфері оборони. На вашу думку, про які реформи може йти мова взагалі?
Хто не годує свою армію, той буде годувати чужу. Нам треба сильна, потужна, озброєна, мобільна, сучасна, інтелектуальна, технологічна збройні сили і оборона. І ми дякуємо нашим партнерам, Сполученим Штатам, за те, що вони тривалий час надають нам підтримку. Але ми вважаємо цю підтримку недостатньою. Тому ми здали ядерну зброю, Сполучені Штати були гарантами нашого суверенітету, недоторканності, прийшов час виконувати гарантії. Ми пропонуємо укласти пряму військову угоду між Сполученими Штатами і Україною. Ми звернулися, парламент за ініціативою команди Радикальної партії звернувся до Сполучених Штатів із пропозицією визнати Україну основним військовим союзником США поза рамками НАТО, і ми хочемо більшої допомоги. Ми на це заслуговуємо. І ми захищаємо не лише власну країну, ми захищаємо мир у Європі. Нам треба відновити мир в нашій країні, територіальну цілісність і сильна потужна армія – це запорука миру. Тому ми розраховуємо, що наші союзники будуть більш активніші і більш дієвіші. І безумовно, Україна повинна виконувати своє, те, що має робити, а не сподіватися на когось. Ну, щодо союзників, комісія МВФ до нас сьогодні приїздить, обговорюватимуть, зокрема, кошторис України на наступний рік. Як ви думаєте, які взагалі будуть дії, поради від МВФ до України щодо головного кошторису України? Я не вважаю МВФ союзниками. Я б сказав би, перефразовуючи відомий вислів, послухай МВФ і зроби навпаки. Тому що МВФ хоче, щоб Україна була сировинною колонією і залежною. І МВФ нам ставить планку 2% зростання ВВП на наступний рік. Ми такими темпами будемо доганяти сусідню Білорусь, як до неба рачки. Швидше на Марсі яблуні зацвітуть, аніж Україна вийде з бідності. Тому команда Радикальної партії пропонує протилежну політику, яку нав'язує МВФ Україні. Це радикальні... Що? Слухайте, нам не треба будуть ніякі транші, коли в нас буде своя економіка працювати. Колись Турція була в шовках, як в боргах. Сьогодні вони не мають жодної копійки боргів перед МВФ. Колись поляки до нас їздили, купували труси, чайники і розетки. Сьогодні вони відмовились від 10 мільярдів доларів кредиту Міжнародного валютного фонду. Я хочу, щоб моя Україна була. Не побиралася, як жебрачка по всьому світу, а самі достойно заробляли і жили. І тому ми пропонуємо таку економічну політику, команда Радикальної партії, щоб Україна не потребувала подачок ні з МВФ, ні з будь-якого іншого боку. Дякую.